ми до Сковороди повинні відноситися як до тих великих духів, які свого часу переходили в різні народи, в різні часи, для того, щоб розбудити в такому духовному сенсі народ, підняти його на вищий щабель духовного розвитку. Він мав дорогі речі, мав там флейту, яка коштувала там маєток, слонової кістки. Він грав на ній, а потім її подарував. Для чого ти народився? Яка твоя місія? От твоя. Це перше запитання, на яке має людина відповісти. Якщо вона шукає відповідь, знаходить, вона є щаслива. Кінець 19 століття майже в кожній хаті був портрет Сковороди. Його в народі шанують. Не можна збудувати словом, якщо те саме руйнувати діло. Сковороди є і образ цільності. Це його стосується. Він був такий. Якщо він казав, він перший робив.